Щороку з державного бюджету виділяються кошти на підтримку областей. Зокрема, існує стаття видатків з державного бюджету на регіональний соціально-економічний розвиток – соцеконом, а також Державний фонд регіонального розвитку – ДФРР. В області отримані кошти розподіляються по районам і містам. Теоретично, кошти діляться в залежності від потреб регіонів. Однак часто наявність і розмір дотацій залежить від відкатів, які очільники на місцях готові покласти в кишеню обласного керівництва. Щоб змусити мера давати відкати, губернатор може перестати виділяти дотації на його місто або зменшити їх. Тепер давайте подивимось, чи справедливо розподіляються фінанси на Сумщині. 2016 року видаток з державного бюджету на регіональний соціально-економічний розвиток, який дійшов до Конотопа, склав 9 мільйонів 532,5 тисячі гривень. Для порівняння, на шостку – 22 мільйони 182 тисячі гривень. Тобто дотації на шостку у 2,3 рази більші. Варто зазначити, що населення шостки менше, ніж Конотопа. Тож, якщо врахувати кількість населення, на одного конотопчанина виділили в 2,7 рази менше коштів, ніж на одного мешканця шостки. Подивимось, як змінилась ситуація 2017 року. На Конотоп виділено з області 705 тисяч гривень. На шостку – 12 мільйонів 148 тисяч гривень. Різниця вже становить 17,2 рази. А з врахуванням різниці населення, на Конотоп виділили в 19,6 разів менше, ніж на шостку. 2017 року Державний фонд регіонального розвитку виділив на Сумську область 119,9 мільйонів гривень. З них на Суми пішло 17,3 мільйона гривень. Шостка – 11,6. Охтирка – 27,9. Ромни – 5. Конотоп – 0. Керує розподілом фінансів з Державного фонду регіонального розвитку губернатор Микола Клочко. Чому наше місто щороку обділяється? Причина єдина. Міський голова Конотопа Артем Семенихін відмовився брати участь у корупційних схемах Миколи Клочка і платити відкати. І тому, що до Конотопа були застосовані фінансові санкції. В шостці гроші витрачаються на розваги, в той час як в Конотопі в дитячих садочках може не бути опалення взимку. Тобі здається це несправедливим? Хочеш дізнатись, чому так? Спитай у губернатора особисто.